Через відсутність укриття у Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер 13 імені Михайла Чекмана учні 5-11 класів змушені навчатись на базі іншого навчального закладу, розповідає восьмикласниця Софія Віскан. Ми зараз навчаємось в другій гімназії, у другу зміну. Це достатньо важко, тому що у першу половину дня ми маємо свої дистанційні уроки, які не маємо можливості провести у другій гімназії. Це потрібно завчасно виходити, скільки їхати, як зима, осінь, це дуже темно, тому що рано темніє, це достатньо важко. Роботи з будівництва укриття на території Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 13 розпочали всередині жовтня, розповідає директорка закладу Ніна Холуб. За її словами, однією з перепон будівництва була відсутність вільної ділянки на території школи. На сьогодні вона вивільнена. Здійснено демонтаж і перенесення пам'ятника воїнам Другої світової війни. І так на шкільному подвір'ї з'явилася ділянка під забудову. Дане укриття розраховано на 250 осіб. Договір на будівництво споруди цивільного захисту підписали на початку жовтня, розповідає директор будівельної компанії Валерій Ковальов. На 367 квадратних метрів буде тут бомбосховище під землею. З двома виходами, з ліфтовою і зі всіма сантехнічними приміщеннями. Як ви бачите, техніка працює одна на другій, і люди стараються побистріше це все зробити. Затягнуло дуже багато часу з підготовчими роботами світло-вода, підготовлення самої будівельної площадки. Нині у середній загальноосвітній школі номер 13 навчаються 412 учнів, каже директорка. 212 дітей – це учні перших-четвертих класів. Вони навчаються в стінах рідної школи, але з умовою використання найпростішого укриття найближчого дошкільного закладу. Вчитель Олександр Гуць розповідає, з якими незручностями стикається через відсутність у школі власного укриття. Я, як вчитель, маю музичне мистецтво, маю їхати і сюди на уроки, і потім вже ж одразу їхати на уроки в другу зміну, в другу гімназію. Досить незручно, тому що втрачається час на дорогу, і інколи навіть в дорозі діток зустрічає, так само і вчителів зустрічає тривога. Копанню котловану передували роботи з укріплення школи, каже Валерій Ковальов. Виконано бурунекційні сваї, які йдуть на укріплення школи другого корпусу, як ми бачимо, вже вона укріплена. Ми будемо намагатися, якщо дасть погодні умови, нам вийти з земельних робіт для того, щоб почати вже будівельні монолітом заливатися до настання морозів. До 31 березня нам треба вийти з будівництва, передати даний об'єкт. Вартість укриття – понад 23 мільйони гривень, каже начальниця управління капітального будівництва Хмельницької міської ради Тетяна Поліщук. За її словами, 10 виділили з бюджету цьогоріч, решту – наступного року. Кожен заклад освіти має бути заживлений двома джерелами незалежного живлення. Підрядник на сьогоднішній день придбав вже підстанцію, до якої ми маємо підключатися. Її буде встановлено на місці зрізування дерев. Закупили весь метал. За словами виконувачки обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольги Кшановської, на будівництво укриттів у 7 школах та 2 садочках громади з бюджету цьогоріч виділили 135 мільйонів гривень. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.